Село Озерці – найвіддаленіше у Володимирецькому районі. Раніше тут була стара школа, до якої ходили не лише місцеві діти, але й сусідніх хуторів. Директор закладу розповів, що будівля збудована 80 років тому та перебувала в аварійному стані. Збудована вона була ще в 39-му році, війну перестояла без не накрита, тільки був один зруб. Тобто в школі вже було 80 років. Вона була вже фізично, морально стара і вже було небезпечно дітям перебувати в ній. У 2010 році ми отримали акт аварійності. З 2010 року школа визнана аварійною, це четвертий рівень, тобто перебування дітей в закладі вже було неможливо. Цей об'єкт включений у національну програму «Велике будівництво». Голова Рівненської ОДА Віталій Коваль на власні очі переконався, що робота виконана на 95%. Заклад має відкритися вже на початку серпня. Ми зараз знаходимося в одному з найвіддаленіших сіл Володимирецького району, де зводиться нова школа в рамках програми президента України «Велике будівництво». Це село Озерці. Власне, поглядом переконався, що школа готова на 95%, йдемо в графіку, і 1 вересня діти вже підуть в школу, а будівельна готовність дозволяє нам відкривати школу на початку серпня. У закладі будуть навчатися не лише школярі, на базі також будуть функціонувати і дошкільні групи. У нас діток 30. Садочок. Так, вже маємо 30 діток. Нам ж треба просто знати, бо якщо більше 30, нам треба групу вже тоді ділити, чи буде дві групи. Ми ще ж не знаємо, як. Люди якістю виконаних робіт задоволені та вже чекають відкриття. Як якістю робіт? Задоволені? Задоволені. Да. Очікуєте відкриття? Так, очікуємо відкриття, чекаємо. Як Юрій Ростиславович колись сказав, школа нашої мрії. До слова, в школі вже цього року будуть навчатися 210 учнів та 30 дошкільнят. Президентська програма «Велике будівництво» передбачає зведення та реконструкцію соціально важливих об'єктів по всій Україні.